Анжеліка і Король. Книга третя. ЧАСТИНА ПЕРША. ДВІР. Розділ другий. Проклятий Філіп. твердила Анжеліка. Вчепившись у дверця та карети, вона неспокійно дивилася на вибоїсту дорогу, по якій, розгойдуючись, рухалася вбога карета. Ліс ставав густішим. Коріння гігантських дубів вилазило з бруду, наче товсті зелені змії і спліталося просто посеред дороги. Але хіба можна назвати дорогою брудну канаву, що вже переорана недавнім проїздом численних екіпажів та вершників? Ми ніколи не дістанемося, простогнала молода жінка, повернувшись до Філоніди де паражон, яка сиділа біля неї. Швидким рухом віяла стара манірка поправила на голові перуку, яка з'їхала від постійної тряски. І весело відповіла Не втрачайте розуму, люба, усі завжди кудись дістаються. Все залежить від того, в якому екіпажі та за скільки часу, заперечила Анжеліка, нерви якої були на межі. А коли метою подорожі є приєднатися до королівського полювання, а в ньому варто було б брати участь вже шість годин, і коли ризикуєш прийти туди пішки, щоб почути, як сурмлять відбій. Є від чого впасти в лють. Якщо король помітив мою відсутність, він ніколи не простить мені чергової неувічливості. Сильний удар, який супроводжувався жахливим тріском, буквально зіштовхнув обох дам. Чорт би забрав вашу стару колему», – вигукнула Анжеліка. Бочка з під і й та міцніша, тільки й годиться, що на розпалювання. На цей раз мадмуазель де паражон образилася. Мабуть, я погоджуся з вами, що мій пересувний кабінет не має переваг чудових карет, які є у ваших стайнях. Однак мені видається, що сьогодні вранці ви були дуже раді отримати його в своє розпорядження. Оскільки пан Дюплесі Бельєр, ваш чоловік, визнав розумним і дуже кумедним наказати відвести всіх ваших коней в одному тільки йому відоме таємне місце. Анжеліка знову зітхнула. Де ж її особистий екіпаж із прошитою золотом амарантовою упряжжю та червоною шовковою бахромою? Адже вона так раділа, що зможе нарешті брати участь у королівському полюванні у лісах Версаля. Вона уявила, як приїжджає до місця збору почесних гостей у кареті, запряженої шістьма вороними, з трьома лакеями в нових синьо-жовтих лівреях з кучером і форейтором у червоних шкіряних чоботях і фетрових капелюхах. Присутні стали перешіптуватися. Чий це такий чудовий екіпаж? Він належить Маркізі Дюблесі Бельєр. знаєте, тій самій, що вона не часто виїжджає. Чоловік ховає її, рідкісний ревнивець. втім, здається, король про неї справлявся. Вона з великою ретельністю підготувалася до вирішального дня. Вона твердо вирішила, що більше не дозволить усунути себе. Варто їй зробити перший крок до двору, вона зробить і інший, і марно Філіп намагатиметься відтіснити її. Анжеліка приверне увагу красою, витонченістю, своєрідністю. Вона утвердиться при дворі, зачепиться, впровадиться, подібно до всіх інших, неробам чи столюбцям. То біса боязкість і скромність. Прикрившись віялом, мадмуазель де паражон глузливо пирснула. Не будучи великою провісницею, можу вгадати ваші думки. Впізнаю бойовий настрій. Яку фортецю ви готуєтеся взяти штурмом? Чи не самого короля, чи, може, свого чоловіка? Анжеліка пересмикнула плечима. Короля, він усім забезпечений та добре захищений. Законна дружина королева, визнана коханка мадмуазель де Лавальєр. А скільки в нього їх ще? Що ж до мого чоловіка, то чому ви уявили, що мене може цікавити зміцнення, яке вже здалося? Чи подобається, якщо використовувати одне з ваших висловів, щоб, підписавши шлюбний контракт, подружжя продовжувало цікавитись одне одним крайнє міщанство? Стара діва хихикнула. А ось я знаходжу, що милий маркіз тим не менш виявляє інтерес до вас. Та до того ж цікавим способом. Вона сластолюбно провела язиком по сухим губам. Розкажіть ще, моя люба, це найкумедніша історія з всіх, що мені довелося чути. Невже нині вранці, коли ви вже зібралися рушити у бік Версаля, у вас у стілах не залишилося жодного коня, і зникла половина ваших слуг? Мабуть, пан Маркіз Дюплессі висловив великодушність по відношенню до ваших людей, і ви нічого не запідозрили?» Нічого не чули адже свого часу люба ви мали славу такої хитрої бестії. Черговий поштовх струсонув екіпаж. Жавотту, яка сиділа на незручній відкидній лавочці навпроти Анжеліки, так струсонуло, що вона майже звалилася на свою пані і зім'яла банти з золотого полотна, яким Маркіза прикріпила до свого пояса батіг. Прекрасний банд перетворився на ганчірку. І Анжеліка в серцях відважила покоївці ляпаса. Та, захникавши, знову сіла на місце. Анжеліка охоче продовжила б роздачу, енергійно доклавши долоні до густо заціпленого свинцевими білилами обличчя Філоніди де Паражон. Вона здогадувалася, що її пригоди приносять їй величезну насолоду, однак саме до старої манірниці, сусідки та майже свідка своїх неприємностей вона звернулася з розгубленості. Після нечуваного фортеля Філіпа, в неї не було іншого виходу, як запозичити екіпаж приятельки. Мадам де Севіньє була у провінції. Її б зрозуміло врятувала Нінон де Ланкло, але репутація великої куртизанки віддалила її від двору, а екіпаж, що належить їй, міг бути впізнаний. Що ж до інших паризьких знайомств Анжеліки, ці жінки сьогодні або теж знаходилися у Версалі. Або їх же туди не запросили, і тоді від них не варто було чекати нічого, крім ремнивої озлобленості. Залишалася мадмуазель де паражон. Але Анжеліці, яка знемагала від нетерпіння, довелося чекати, поки страшно схвильована стара діва начепить свої найкращі, які давно вийшли із моди смішні наряди, поки служниця розплутає паски, що звалилися, її парадної перуки. Поки кучеру почистять ліврею, наведуть блиск на давно облізлому лаці поганої карети. І ось нарешті вони виїхали на дорогу. Але що то була за дорога? Ось дорога. Ах, що це за дорога? простогнала Анжеліка, черговий раз, намагаючись серед тісного коридору дерев розглянути галявину. Не варто марнувати себе, повчально промовила мадмуазель де паражон. Ви так нічого не досягнете, хіба що зібстуєте колір обличчя. А це зовсім ні до чого. Дорога як дорога. Сердитися слід хіба що на короля. Йому ніби приносить задоволення, щоб ми борсалися в цьому бруді. Я чула раніше тут іноді гнали бугаїв з Нормандії, тому дорогу назвали Бичою. Наш покійний король Людовік XIII полював у тутешніх місцях. Проте йому й на думку не спадало, тягни сюди весь цвіт свого двору. Людовік благочестивий був людиною розумною, простою й розсудливою. Її міркування були перервані тріском, за яким пішли жахливі поштовхи. Екіпаж нахилився, потім пролунав оглушливий скрегіт, від карети відвалилося колесо. І всі три невдахи мандрівниці попадали одна на одну. Опинившись у самому низу, Оскільки сиділа якраз на боці злетілого колеса, Анжеліка з тугою думала про своє чарівне вбрання дізниці. На, на що тепер обрушилися обидві її супутниці і мадмуазель де Паражон, і Жавотта. Втім, особливо ворушитися, щоб вибратися, вона не наважилася, тому що вікно карети розбилося. А Анжеліці тільки й не вистачало порізатись і забруднити вбрання кров'ю. Відчинилися інші дверцята. З'явилася хитра фізіономія лакея Фліпо. Не забилися, Маркізо? захекавшись, спитав він. Анжеліка була не в тому стані, щоб нагадувати йому про гарні манери. А старенька Бастилія як тримається? Тримається, весело відповіла йому Філоніда, якій дуже подобалися пригоди. Дай руку негіднику і допоможи мені вибратися звідси. Фліпо напружився і витяг її. Дуже скоро завдяки допомозі кучера, якому вдалося заспокоїти і розпрягти коней, обидві жінки та дівчинка покоївка вже стояли на брудній дорозі. Усі обійшлися без жодної подряпини, однак становище їх залишалося плачевним. Анжеліка вважала за краще не вибухати прокльонами. Гнівом справі не допоможеш. Тепер усе зникло. Їй не тільки не вдасться сьогодні взяти участь у королівському полюванні, вона ніколи не зможе повернутися до двору. Король не вибачить черговому прояву її зневаги. Можливо, слід написати йому чи кинутися до його ніг, попросити втрутитися мадам де Монтеспан чи маркіза де Лозена, на яку причину їй послатися. Несправність карети зрозуміло, це правда, проте правда схожа на безглуздий привід. На поломку карети завжди скаржаться, щоб виправдати незручне запізнення. Сівши на пень, вона поринула в такі сумні роздуми, що не помітила наближення невеликої групи вершників. А ось і люди, промиморив Фліпо. Настала тиша, чути було лише, як човгають по бруду копи та коней. І тут мадмуазель де паражон прошепотіла. Боже милосердний, бандити, ми загинули!